Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Музичний критик Артемій Троїцький розповів про те, що 15 квітня він вітав свою подругу Аллу Пугачову. З днем народження співачка відповіла досить оригінально. Примадонна надіслала йому своє фото. На ньому вона позує біля стовпа. До фото вона додала вірш, в якому вона доволі оригінально висміяла путінський режим. З усією його величчю, яка виявилася лише лукавством. «Нєт нічого зазорного в статю столба позорного. Во времена двуличия он придает величия», – написала Пугачова. Звичайно, Примадонна не стала прямо вказувати, про що вона говорить. Співачка висміяла кремлівський режим тонко у властивій собі манері. Фото біля ганебного стовпа Троїцький оприлюднив у Твіттер. На знімку співачка позує в молодіжних кедах, світлих джинсах і стильній картатій сорочці. Свій образ Примадонна доповнила білосніжною джинсовою курткою, якою вона обняла стовп. Також можна помітити, що Пугачова фотографувалася без макіяжу. Реакція коментаторів. Користувачі Твіттер бурхливо відреагували на фото і чотири вірш Пугачової. Росіяни намагаються зачепити її негативними коментарями. Однак багато хто з користувачів похвалив Пугачову і оцінив те, як вона поглумилася над путінським режимом. Вони пишуть: «Три найяскравіших діви Пугачова, Ротару і Вайкули дуже круті, і Алла Борисівна – легенда. Молодчина, Алла Борисівна, довгих щасливих років. З кожним роком лише молодше, зі святом, Алла Борисівна». Нагадаємо, раніше стало відомо, що Генпрокуратура Росії шукає зв'язок Алли Пугачової з ЗСУ. Правоохоронці країни-агресорки хочуть з'ясувати, чи допомагає Примадонна захисникам України. Заяву з вимогою почати подібну перевірку направив у відомство. Керівник федерального проєкту з безпеки боротьби з корупцією Віталій Бородін, повідомляють РосЗМІ. Бородін нагадав, що Пугачова нібито втекла з Росії, а також продовжує критикувати спецоперацію. Так окупанти називають кровожерну війну, розв'язану в Україні. Крім того, Примадонна підтримує своїх співгромадян, які теж виступили з антивоєнною позицією і покинули РФ. Раніше федеральним проєктом було встановлено іноземне фінансування діяльності Алли Пугачової та її зв'язки із західними спецслужбами, сказано у зверненні. Варто відзначити, що за сім'ю Пугачової в РФ взялися капітально. Раніше з'явилася інформація про те, що СК почав перевірку Крістіни Орбакайте і Нікіти Преснякова на предмет співпраці з українськими силовими структурами, а також фінансової допомоги ЗСУ. Позиція Алли Пугачової щодо війни в Україні. Алла Борисівна дійсно виступила проти війни, вона разом з чоловіком Максимом Галкіним і дітьми покинула свій елітний особняк в Підмосков'ї. Зараз сімейство живе в Ізраїлі. У своєму блозі, а також в ході концертів Галкін неодноразово говорив, що за наказом з Кремля на мирні міста України посилають ракети, за що отримав статус іноагента. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!